Ранок добрий, в ефірі черговий ранковий випуск новин. У студії з вами я, Олександра Денисенко. Сьогодні у Чернігові відбудеться зустріч із громадою для того, щоб обговорити тарифну політику житлово-комунальних послуг. Розпочнеться вона о 4-й дня у залі засідань Чернігівської міської ради. Нагадаємо, така зустріч мала відбутися минулого понеділка, 22 липня. Тоді її скасували через відсутність представника облтеплокомуненерго. За словами заступника міського голови Андрія Черненка, його не було на зустрічі через похорон одного із працівників цього підприємства. Планувалося провести обговорення саме з тарифів із тепла та гарячої води. Так сказав його організатор Вадим Антошин. У Кіптях Козалецького району вчора опівдні загинув мотоцикліст. За словами пресофіцерки патрульної поліції області Анни Чернявської, він в'їхав у вантажівку, яка стояла на узбіччі траси. Водія фури на той момент у салоні не було. Мотоцикліст загинув на місці від отриманих травм. Йому було 28 років. Ігорів похід на папері, полотні, пластику, бронзі та міді. Виставка ліногравюр художника Володимира Половця відкрилася у Новгороді-Сіверському. На ліногравюрах ілюстрації до слова о полку Ігорєвим взяті з Радзивіловського літопису 12 століття і переведені у друкарську форму. Є на виставці і сама книга, ілюстрована автором. Тетяна Лось далі. Я вирішив, що слово повинно бути кольоровим, таким же смачним, як само слово, текст. Так, художник Володимир Половець каже про давньоруський твір «Слово полку Ігоревім». Тут, на виставці, він представив свої ілюстрації до слова. Вони виконані на папері, полотні, пластику, у бронзі та міді. Це мідь, вона травлена мідь, так, прошу подивитися, це травлена мідь. Ілюстраціям з Радзивіллівського літопису 12 століття художник надав об'єму. Це Радзивіллівський літопис, це взяття веж Ігорем, а це Половці сидять в вежах. Тобто я нічого не вигадував. Це Радзивіллівський літопис, я просто зробив з цього знак і печатку, і друков. Я зробив з цього свою власну мову. Він заговорив мовою графіки, щоб ми, люди 21 століття, побачили і почули, як звучить слово, сказане у 12 столітті. Найменший відвідувач виставки Олексій прийшов з бабусею. Хлопець показує картину, яка сподобалась на виставці. Каже, не розуміє, що зображено, ще розмірковує над цим. Ось от картина. Тому що тут багато контрастів і дуже ярких кольорів. І воно це насищена така картина сама по собі. Ну, дуже красива. Він згорить в корінь. Це сучасна розмова. Це друк цифровий. Тобто це ми віддаємо дань сучасності. Там жіночий портрет, ви бачите? Це очі жінки. Ви бачите чому? Вона монголоїдної раси. А це головний штука така у монголів була, у жінок прекрасний головний убор. Тут можна побачити і саму книгу, ілюстровану Володимиром Половцем. Це видання, каже голова громадської організації «Княжеград» Олена Бурико, коштує кілька тисяч гривень. Автор хоче зробити ось цю видання книги у більш економному варіанті, економ-варіант, який буде коштувати приблизно 250 гривень. Тому що цей варіант дуже коштовний. Він коштує близько тисячі доларів собівартість. Над ілюстраціями до слова художник працював чверть століття. Це почалося в 93-му році минулого століття, перепрошую. Я зараз вам навіть покажу першу свою ліногравюру. 94-й. Ось вона. 93-й рік – це перша моя ліногравюра, з цього все і почалося. Виставка у Новгороді-Сіверському – перша частина проєкту про слово «Новгород-Сіверський Київ-Транзит». Завершальним етапом має стати виставка у Києві з представленням всіх робіт художника. Тетяна Лось, Віталій Куровко. Новини на ЮА Чернігів. На цьому мить у мене все. Зустрінемося знову о 8:30, тож не пропустіть.